Весь день вчора та сьогодні протягом ночі окупанти били по Нікопольщині. Надвечір у Покровській громаді вбили 23-річного чоловіка, який порався на городі. Снаряд розірвався просто поряд з ним. А вночі росіяни поцілили по Марганецькій громаді. Людей не зачепило, але є руйнування. В самому Нікополі ніч пройшла спокійно. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога, або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Трьома ракетами вночі ворог атакував Кривий Ріг. Вдарили по промисловому підприємству, одна людина загинула, ще троє дістали поранення. На місці прильоту виникла пожежа та зруйновано виробничий цех. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого, це 41-річний працівник. Також ще двох чоловіків та жінку було поранено. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні. В інших населених пунктах області все спокійно. Крім того, від сьогодні на Дніпропетровщині відновлюють графіки планових відключень світла. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.